Найбільший православний храм України, Свято-Михайлівський кафедральний собор у Черкасах, нарешті під контролем Православної церкви України. Відтепер він буде гарнізонним, і тут готуватимуть капеланів. Сьогодні парафіяни та громадські активісти зайняли територію святині. Рішення про відмову від Московського патріархату громаду ухвалили ще у липні. Але весь час зайти до собору віряни не могли. Не минулося без сутичок і сьогодні. Подробиці в сюжеті. Ось це відео сьогодні зранку облетіло всі стрічки новин. Із газовими балончиками парафіяни Московської церкви намагаються витіснити проукраїнських активістів зі Свято-Михайлівського собору. Ті зайняли храм ще в досвіта. В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Одразу після звернення і сталася сутичка у соборі. Проукраїнські активісти покинули храм, але ненадовго. У прихильників Московської церкви звичні аргументи на користь ворожого патріархату. А чому я не можу російською? У вас проблема у мові? Про перехід Свято-Михайлівського собору до Православної української церкви громада храму архістратига Михаїла вирішила ще в червні. Але зайти всередину храму у парафія досі не виходило. Що у храмі чинитимуть аж такий агресивний опір, не очікували. Це як секта. Вони настільки навіжені були, вони кидали на нас і скло, і лавки. Добре, що ми змогли через оці двері витіснитися. Ми вже вийшли за паркан. Ну, це на все це Божа воля. Ми навіть не думали, що ми по-новому і сьогодні ми сюди зайдемо. Справді, Божа воля звершилася. Я думаю, що ми вже звідси не вийдемо. У наслідок сутичок майже 30 людей звернулися по медичну допомогу. Загальна кількість людей, які звернулися за допомогою на цей момент тільки до нашої служби 26 чоловік, із них 14 оглянуті амбулаторно, 12 доставлені до лікувальних закладів. Основне це було опіки слизових оболонок перцовими балонами, було декілька переломів, пацієнти всім надана адекватна допомога. З'ясувати усі обставини конфлікту обіцяє і поліція. Поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а це хуліганство. Наразі встановлюються повні обставини подій, усі учасники інциденту. Також, коли розгорталися самі події на території, кільком особам було завдано тілесних ушкоджень. А до храму на першу молитву вже почали приходити і воїни, і їх рідні. Дотепер у Свято-Михайлівському соборі це було неможливо. Це є храм, гарнізонний храм Збройних сил України. Тут повинна лунати молитва за наших воїнів. Тут повинні воїни приходити молитися не так, як вони приходять і кажуть, я приходжу в формі, а мене сюди не пускають. Вони цураються українського воїна, тому що він їм ворог. Їм рідні воїни – це воїни Російської Федерації. Про рішення громади щодо переходу храму до Православної церкви України свідчать відповідні статути та зміни установчих документів. Після цього рішення громади УПЦ фактично втратило майнові права на нерухомість і лишилося на території святині незаконно. Сьогоднішні події – це відновлення справедливості та бажання громади. Це додає нам твердої віри в те, що все буде Україна. Ті, які усвідомлять, вони дуже швидко стають українцями, вони відходять від руського міра. Ті, які не усвідомлять, вони просто перестануть впливати на уми наших громадян. Тож цього дня у храмі вперше провели молебень українською мовою. Віднині Свято-Михайлівський кафедральний собор стає гарнізонним. На його території планують облаштувати національно-патріотичні осередки, недільну школу та навчати капеланів. Щоб уникнути подальших провокацій, прихильників Московського патріархату біля собору організують цілодобове чергування. Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».